Давайте дивитись. Значить, один. Це тут ліки, медикаменти. І їжа їде далі, і це. А їжа нам ніякої? Тюрмуха. Тюрмуха вам. А їжа нам ніякої. А їжа там окрема коробка. Ні, це просто чисто сухпайки, це по іншій адресі. Папір, це теж по іншій. Так що. Табачини нам дають що-небудь. Табачини, давайте так. Хоча б пару штучок і все. Три штуки піде. Ага. Дякую. Все, хлопці, тримайтесь. Дякую. Всього найкращого. Переможемо. Разом. Щасливо. Все, всього найкращого.